не тортом єдиним. Булінг через побори в школах. Вирубки в містах. Чому втрачається якість життя? Австрія повернула українцям листи часів Другої світової. Якщо ви – батьки школярів, ваше життя аж ніяк не мед. Киянка Руслана Башатова – мама восьмикласниці. І вона досі подумки повертається до конфлікту з батьківським комітетом, у який також виявилася залучена дитина. І також через гроші дошкільного фонду. Мені телефонує батьківський комітет, мама, і говорить: «Тоді я принципово не дам вам піцу. Принципово». Я кажу: «Можете не давати, ми не голодні». Тоді образу пережила мовчки, та інцидент у Харкові спонукав заговорити. Там на шкільному святі дівчинці не дали торт, бо її батьки принципово мали гроші до шкільного фонду. Так звана справедлива голова батьківського комітету довела школярку до сліз. Київська мама боїться, аби таке не повторилося з її донькою. Несподівано історію Руслани почула інша мама. Я вам більше скажу. Я просто голова батьківського комітету школи. І я знаю, що всі внески... Я завжди говорю, розмовляю з батьківськими комітетами, і я усім кажу, що всі внески у нас в школі благодійні. Вже за мить питання так званих добровільних внесків у фонд 111-ї київської школи переростає у жваву дискусію. Кажуть, а чи всі батьки здали? А я кажу, почекайте, яка різниця, всі чи не всі? Це було ваше рішення щось закуповувати. Ви вирішили, ви і закупили, а я тут до чого? За новим законом про освіту, окрім держави, грантів чи, приміром, прибутку від надання в оренду приміщень, школа може отримувати фінансування і через добровільні внески, зокрема батьків. Сума не може бути фіксованою, а лише рекомендованою. Утім, на практиці все інакше. Руслана пересилає до Ічевелі переписку у Вайбері. Там ні про яке бажання не йдеться. Оскільки залишилися гроші з минулого року, то в цьому році ми за вересень здаємо, як зазвичай, по 100 гривень. 50 гривень – фонд класу. Список зараз відправлю. Я так розумію, що є батьки, які проти здачі грошей у фонд школи, охорони. Але, вибачте, по 50 гривень на зошити чи хоча б на ручку Вірі Іванівні здати можна? Утім, ця школа не унікальна, каже громадський активіст Олесь Ярославцев. Він займається захистом прав учнів та батьків, тож скарги про побори отримує з усієї України. Дискусії у Вайбері, а також відео, записане на телефон чи диктофон, батьки можуть надавати як докази у суді у справах про здирництво та булінг. Гімназія – це Голосіївський район. Вчителька почала шпиняти дитину через те, що мама не здає гроші. От, як мені мама пояснила, нібито, знов-таки, нібито ця вчителька отримує якісь премії через те, що вони, якщо вона охопить весь клас, за гроші, але знов-таки це нібито. Факт в тому, що булінг є, дитину почали шпиняти, дитина почала там після це ночі, дитина почала себе дуже погано почувати. В адміністрації багатьох київських шкіл, зокрема і 111-ї, кажуть, що нині проблем з державним фінансуванням немає. Рано чи пізно отримають обіцяні одномісні парти для нової української школи, виділяють кошти і на ремонт. Утім, гроші батьків тут не зайві. На них розфарбували стіни, повісили жалюзі, оновили патріотичний куточок, утримують охорону. Якщо батьки вирішили купити ці жалюзі за свій рахунок і прийняли це рішення колегіально, будь ласка. Про тиск на батьків не чули. Якщо є така проблема в класі, то треба звернутися обов'язково до вчителя, бо вчитель може цього не знати. А потім від реакції вчителя можна звернутися до директора. Мама ж восьмикласниці перестрахувалася по-своєму. На прохання дитини річний внесок у 500 гривень у фонд класу таки здала. Уже нині половина людства живе у великих містах, а до 2050-го міське населення становитиме навіть дві третини. Принаймні такі прогнози містяться в демографічних дослідженнях ООН. Особливо розростатимуться міста в Азії та Африці. Міста багато чим приваблюють людей, приміром, медичним обслуговуванням, робочими та освітніми можливостями, інфраструктурою та культурними заходами. Чого бракує містам, то це природи. Чому це так важливо саме для міст? Візьмемо харчування. Якщо нас так багато житиме в містах, то слід подумати про те, звідки брати продукти харчування. Нині в тренді міське фермерство. Салат, зелень, овочі вирощують на дахах багатоповерхівок. Утім, не всюди це можливо, адже через забруднення міст та вихлопні гази зелень може вбирати в себе багато шкідливих речовин.
Зелені насадження необхідні також для захисту клімату. 70% усіх викидів вуглецю припадають на міста. Шкідливо не лише для клімату, але й для мешканців міст. Зелене листя поглинає вуглекислий газ та виробляє кисень. А дерева та інші рослини сприяють регулюванню температури в місті. Вони створюють тінь та охолоджують повітря. Рослини та ґрунт поглинають багато води. Це важливо під час злив та паводків. І зрештою, зелені насадження – це просто красиво і відпочинок для ока. Тут можна вдихнути на повні груди та відпочити. Але люди живуть у місті не самі. Дедалі більше тварин та рослин живуть з нами по сусідству. Адже в містах часто легше знайти їжу, ніж у дикій природі. Таким тваринам життєво необхідні парки та інші зелені території. Багато диких рослин теж оселилися в містах. Для існування в місті їм також потрібні вільні від асфальту та забудов місця. Тож якість життя усіх міських мешканців, як людей, так і тварин, напряму залежить від кількості зелених насаджень. А ви задоволені озелененням вашого міста? Австрія повернула листи українців, які потрапили до рук нацистів. Ці листи не встигли відіслати, коли Кам'янець-Подільський захопили нацисти у червні 1941 року. Австрійський офіцер Густав фон Шлегер, який сам був поштарем, знайшов 4 коробки з листами червоноармійців та місцевих мешканців. Він не прочитав їх і не викинув, а відправив архів у Відень. Там вони пролежали нерозкритими, аж поки їх не передали Україні. Зрештою, історики доставили втрачену пошту нащадкам. Це дуже зворушливі речі. Перш за все, це історія моєї родини. Тих людей вже не було серед живих, коли я народилася. Звісно, приємно бачити почерк моїх родичів, які 77 років тому написали ці листи. Коли писали 77 років назад письма. Зоя Польова та Володимир Кодрянський – далекі родичі адресатів цих листів. Загалом йдеться про 1215 листів. Наразі нащадкам по цілому світу відправили 651 лист. Ці листи мають дійти до своїх родин, до своїх рідних. Ви бачите, що ці листи навіть об'єднують родини. Листи описують початок війни, страхи та переживання. Відскановані копії всіх конвертів можна побачити на веб-сторінці музею.